Запоріжець Андрій Голуб влаштувався на запорізький титаномагнієвий комбінат у листопаді 2019 року. Вже за 3 місяці роботи чоловіка звільнили. Рішення аргументували тим, що він не пройшов випробувальний термін. 4 ноября вийшов на роботу. 4 листопада вийшов на роботу. Відпрацював 3 місяці. Рівно за 3 місяці мене звільнили. В основному це пов'язано з моєю хворобою. З усією роботою я справлявся, все було в порядку. Всі, хто зі мною працював, були задоволені. Були не проти, щоб я залишався і продовжував працювати. Був слюсарем-інструментальником, видавав інструменти та приймав ввечері. Чоловік має 3-ю групу інвалідності через надбану внаслідок удару по голові епілепсію. Та за його словами, під час працевлаштування на комбінат про свою хворобу повідомив. Звільнили чоловіка 3 лютого цього року. Все це написано в карточці, все це є всі записи. Все це написано у мене в карці, є всі записи. Безпосередньо з відділу кадрів мене направили на комісію. Вже знали діагноз. Після мене прийшов новий керівник і вирішив, що зі мною не варто працювати. Вранці я перевдягнувся, прийшов на 5-хвилинку, вона закінчилася, потім мені кажуть, твої документи вже готові, можеш переодягатись назад, забирай документи. І в той же день мені їх віддали на руки. Дружина звільненого Наталя Голуб каже, що проблема працевлаштування людей з інвалідністю системна. Родина має 2 дітей. За словами жінки, тепер вирішення фінансових питань ляже лише на її плечі. Коли він влаштовувався на роботу, він приніс документи, котрі йому дали на заводі для проходження комісії. То там було конкретно написано прийняти на роботу з випробувальним терміном 3 місяці. І був окремий бланк, на котрому вписувалися результати медичної комісії, де було написано місце адаптоване для роботи людини з інвалідністю. Так, йому стало погано, у нього був напад 26 грудня, його відправили до лікарні, він пролікувався. Він пролежав там 5 днів, його прокапали, виписали з нормальним результатом. Жодних явних змін не було. Це нормальна ситуація в його лікуванні. Він нормально приходив, виконував свою роботу. Його робота полягала у тому, щоб видавати вранці інструменти, а в кінці робочого дня ці інструменти приймати. Немає жодних небезпечних умов праці. Це найголовніша вимога для нього. Про діагноз працівник не повідомив. Про це у коментарі кореспондентам Суспільного зазначив начальник 23-го цеху Запорізького титаномагнієвого комбінату Олексій Домків. Він відкрив свою болезнь. Він приховав свою хворобу. Вона була відображена лише в його лікарняній картці. Про це не знав ні його майстер, ні я, як керівник. Коли з ним стався перший напад на заводі, лише після цього дізналися. На медкомісії так, знали, і в картці у медсестри є запис, що він допущений до такої роботи, до такої посади. Але коли стається напад у людини, і всі люди це бачать, мої робочі, і я на очі, то це не дуже приємно. Повірте, коли йде піна з роту і тому подібне. Я просто не хочу брати на себе таку відповідальність. Він був на випробувальному терміні і за 2 тижні, коли в нього стався напад, і він вийшов з лікарні, я його попередив. Дивись сам, ти мені не підходиш, чи пиши за власним бажанням, чи чекай, коли закінчиться випробувальний термін. Я тебе просто звільню, як того, хто не пройшов випробувальний термін. Моя позиція – те, що у цієї людини посада інструментальник. Він сидить в окремому приміщенні, де стелажі з інструментом. Сам сидить в побутовому корпусі. Тобто до нього заходять лише зранку, в обід, якщо потрібен якийсь інструмент, та ввечері віддають. Тобто посеред дня його ніхто не контролює, як у нього самопочуття і тому подібне. З цієї позиції, що якщо раптом у нього станеться напад, розумієте, і може бути летальний кінець, це якщо йому вчасно не нададуть допомогу, тобто нікого поряд немає. Я просто не хочу брати на себе відповідальність як керівник. Оформлення особи з інвалідністю з випробувальним терміном – порушення трудового законодавства, каже адвокат Іван Шумейко. Законом заборонено встановлювати випробувальний термін для осіб з інвалідністю. Чітка норма Кодексу законів про працю. Крім того, щодо інших пільг заборонено залучати осіб з інвалідністю до роботи в нічний час, окрім як за їхньою згодою та якщо це дозволено медичними показаннями. Перш за все, тут залежить від того, чи знав роботодавець, що дана особа є особою з інвалідністю. Тобто, якщо особа доведе, що при поданні документів для працевлаштування було доведено до відома роботодавця факт інвалідності, тобто надано відповідні документи. При цьому, якщо особа доведе, що за медичними показаннями їй ця робота була дозволена, то в даному випадку дійсно може мати місце порушення вимог чинного законодавства стосовно випробувального терміну, оскільки закон не дозволяє встановлювати випробувальний термін особи з інвалідністю. За словами адвоката, якщо особу вже звільнили, рішення працедавця можна оскаржити лише в судовому порядку, не пізніше місяця з моменту звільнення. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.